Туристи обурювалися, жителі Тячівщини мітингували. Ділянка дороги, що сполучає село Красне та селище Усть-Чорна, у вкрай катастрофічному стані. Деякі частини автошляху були взагалі непроїзними для легкових автомобілів, що спричиняло масу незручностей. Ну так, люди були перекрили дорогу, щоб виконувати дані роботи. Влада відгукнулася, зразу підрядна фірма знайшлася, яка взяла на себе зобов'язання виконати роботи. На даний момент дорожнє полотно вже повністю відновлене. Ремонт робили якісний. Проектом було передбачено 2 шари асфальту – 4 см нижній шар і 3 см верхній. І, відповідно, щебенева підготовка від 10 до 15 см. Той капітальний ремонт, 10 років гарантовано, що ця дорога буде слугувати для людей, для туристів, для населення, що вона зроблена якісно. Щодо фінансової підтримки у відновленні автошляху розповів нам селищний голова. Залишили народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, де люди були, просили, щоб дані роботи були виконані. Варто додати, що на певний час ремонтні роботи були призупинені через проблеми із надходженням коштів із столиці. З проханням відновити фінансування місцева влада звернулася до народного депутата України Василя Петьовки. В результаті, коли було вичерпані на місцевому рівні ці можливості, то там селищна рада ухиляється депутати. Звернувся до народного депутата Василя Васильовича Петьовки, щоб все-таки в цьому році були виділені кошти і надійшли кошти до області по рівні державного фонду регіонального розвитку. Василь Васильович Петьовка відгукнувся. Щодо ремонту доріг у самому селищі, то коштів поки що не вистачає, та і погода може підвести. Ну, я би планував, що в селищі у мене тільки півсела ямочний ремонт проведено поточно. Ще би півсела треба зробити, зараз пишемо звернення, щоб якщо буде фінансування, чи з області, там, чи з району, ми б завершили ямочний ремонт селове. Але як погодні умови вже дозволять. Пані Василина, жителька Усть-Чорної, впевнена, після ремонту доріг стрімко зросте туристична галузь в селищі. І красу Карпатського краю зможе побачити ще більше коло людей. У нас прекрасні гори, повітря, вода, і всі хочуть тут відпочивати, а одна була велика проблема – як доїхати. А тепер вже, я думаю, що вони владнають за цей місяць.